Доброго дня, шановні присутні. За основу податкового кодексу взяті норми діючого законодавства, зокрема права органів Державної податкової служби та порядок проведення перевірок платників податків, які встановлені Законом України про Державну податкову службу та Законом України про систему оподаткування. Щодо контрольно-перевірочних заходів, а саме перевірок, які будуть проводитися органами Державної податкової служби, то виписаний цей порядок в главі 8 розділу 2 Податкового кодексу України. Наші статті – це статті 75 по 86 статті глави 8, як я вже казала, розділу 2 кодексу. Так, Податковим кодексом України передбачено право органів Державної податкової служби на проведення лише трьох типів перевірок. А саме, це камеральні перевірки, це документальні перевірки, планові або позапланові виїзні або невиїзні, та фактичні перевірки. Ці типи перевірок, ще раз наголошую, передбачені статтею 75 Податкового кодексу. Статтею 76 кодексу передбачено, що камеральна перевірка вважається перевірка, яка проводиться у приміщенні органу Державної податкової служби виключно на підставі даних, зазначених у податковій звітності, яку вже подав платник податків до органу Державної податкової служби. Тобто камеральна перевірка – це перевірка лише податкової звітності платника податків. Ця перевірка проводиться в приміщенні органу Державної податкової служби і присутність платника податку при проведенні цієї перевірки не обов'язкова. Документальна перевірка. Документальна планова перевірка проводиться відповідно до плану графіка проведення перевірок. Порядок проведення документальної планової перевірки передбачений статтею 77 Податкового кодексу України. Періодичність проведення документальних планових перевірок платників податків залежить від ступенів ризику в діяльності платників податків. А саме, ці ступені ризиків вони поділяються на високі, середні і незначні. Ті платники податків, які звітують нам, і ми бачимо по їх звітності, що вони відносяться до тих платників, у яких незначний ступень ризику в сплаті платежів до бюджету, вони мають право і будуть перевірятися лише один раз на 3 роки. Ті платники податків, які мають в своїй діяльності ризики, що відносяться до незначних ступенів, до середніх ступенів ризиків, ці платники податків будуть перевірятися один раз на 2 роки. І ті платники податків, які мають у своїй діяльності високі ступені ризику несплати платежів до бюджету, ті платники податків будуть перевірятися кожен рік. Документальна позапланова перевірка – це та перевірка, яка не передбачається в плані органу Державної податкової служби. Документальна позапланова перевірка проводиться на підставі хоча б однієї з тих обставин, які передбачені статтею 78 другого розділу Податкового кодексу України. При цьому документальна, як планова перевірка, так і позапланова, вони можуть бути або виїзною, або невиїзною. Виїзна перевірка – це та перевірка, яка проводиться в приміщенні платника податків, або в його в офісі, або у нього на господарському об'єкті. Документальна невиїзна перевірка – це та перевірка, яка проводиться в приміщенні органу Державної податкової служби. Фактична перевірка – це та перевірка, яка є на сьогоднішній день вже в діючому законодавстві. Вона отримала назву «фактична перевірка». Це ті перевірки, які вже здійснюються на сьогодні, ми їх проводимо і будемо проводити далі. Це перевірки платників податків щодо порядку здійснення розрахункових операцій, щодо ведення касових операцій, наявності ліцензій, патентів, свідоцтв, у тому числі свідоцтв про державну реєстрацію, виробництво та обігу підакцизних товарів, дотримання роботодавцем законодавства щодо укладення трудових договорів. При цьому кожна з цих перевірок призначається наказом керівника органу Державної податкової служби, на обліку в якому знаходиться платник податків, що буде перевірятися. І копія наказу перед початком перевірки повинна бути вручена платнику податків особисто або його законному представнику. Тобто, шановні платники податків, якщо до вас на перевірку прийшли представники органу Державної податкової служби, по-перше, що вони повинні вам надати, це копію наказу на проведення цієї перевірки.
Статтею 79 Податкового кодексу України визначені особливості проведення документальної невиїзної перевірки. В чому ж ці особливості зазначені? Згідно вимог кодексу, документальна невиїзна перевірка може бути тільки плановою або позаплановою і проводитись за наявності обставин, визначених статтями 77 або 78 для цих перевірок. Крім цього, до початку документальної невиїзної перевірки платнику податків або його законного представнику в обов'язковому порядку повинні бути вручені копії наказу керівника податкового органу про проведення такої перевірки та повідомлення про дату початку та місце проведення такої перевірки. Разом з цим, я хочу наголосити на слідуючому. Податковим кодексом України вилучено діюче на сьогодні право органів Державної податкової служби на проведення документальних невиїзних перевірок протягом необмеженого терміну їх проведення та без визначення підстав для їх проведення, що дозволялось нам нормами закону про Державну податкову службу. Також Податковим кодексом України за рамки перевірок виведені зустрічні перевірки, які набули статусу зустрічних звірок. Це пункт 73.5 статті 73. Тобто, на сьогоднішній день ми маємо всього три типи перевірок, які мають право проводити органи Державної податкової служби. Це камеральні перевірки, документальні перевірки, планові або позапланові, виїзні або невиїзні. У Податковому кодексі чітко визначені підстави для здійснення податкової служби перевірок та умови допуску до їх проведення. Це 81 стаття Податкового кодексу України. Щодо строків проведення перевірок. Податковим кодексом зменшені строки тривалості документальних планових перевірок суб'єктів малого підприємництва. А саме, планові перевірки зменшені на 10 днів. На сьогодні їх тривалість не повинна перевищувати 20 робочих днів. Продовження зменшено на 5 робочих днів. На сьогодні тривалість продовження можлива на термін до 10 робочих днів. Та тривалість документальних позапланових перевірок суб'єктів малого підприємництва зменшилась на 5 робочих днів. На сьогодні вона не повинна перевищувати 10 робочих днів. Тобто терміни проведення перевірок для суб'єктів малого підприємництва значно зменшені. Крім цього, хочу ще звернути вашу увагу на 82 статтю Податкового кодексу України, якою саме й визначені строки проведення перевірок. А саме, цією статтею передбачено зупинення в ході проведення перевірки тільки для великих платників податків. Тобто, якщо на сьогоднішній день ми маємо право зупинити проведення перевірок як для суб'єктів малого підприємництва, так для великих платників податків, так і для інших платників, то статтею 82 Податкового кодексу передбачено зупинення лише для великих платників на 30 робочих днів. При цьому загальний термін проведення позапланових перевірок щодо підтвердження сум, з'явлених до відшкодування з бюджету, з урахуванням зупинення не повинен перевищувати 30 календарних днів. Окрема увага в Податковому кодексі приділення порядку проведення експертизи. Це стаття 84 Податкового кодексу. Нею визначений порядок проведення експертизи та наголошено на відповідальності експерта за надання завідомо неправдивого висновку. Крім того, Податковим кодексом України передбачений чіткий порядок дій платника податків та податкових органів при наданні ненаданні документів до перевірки. Передбачено право платника податків на поновлення втрачених документів. Визначено термін їх поновлення 90 днів. Це стаття 44, пункт 44.5. Тобто, якщо в ході проведення перевірок платником податків були втрачені, загублені документи, і платник податків подав заяву до органу Державної податкової служби щодо можливості поновлення цих документів, то перевірка переривається на термін до дати відновлення та надання документів. Разом з цим запроваджено право платника податків на звернення та надання керівництву податкового органу, що здійснює перевірку, певних документів, які не враховані перевіряючим при проведенні перевірки. Це пункт 44.7 статті 44. Звертаю ще раз вашу увагу, якщо перевіряючи в ході проведення перевірки, якимось чином
не враховують надані ваші документи, ви маєте право звернутися до керівника податкового органу з заявою і копіями цих документів для врахування їх по висновкам, по результатам перевірки. Вимогами Податкового кодексу України статтею 85 забороняється вилучення оригіналів первинних бухгалтерських документів працівниками органів Державної податкової служби, крім випадків, передбачених кримінально-процесуальним законом. Працівники органів Державної податкової служби в ході проведення перевірок мають право лише отримати належним чином завірені копії документів, що свідчать про приховування або заниження об'єктів оподаткування. Також в статті 86, а стаття 86 – це порядок оформлення матеріалів перевірок, передбачено право платника податків брати участь у розгляді заперечень, про що такий платник податків зазначає у своїх запереченнях. Податкова служба або податковий орган, на обліку, в якому знаходиться цей платник податків, повинен повідомити платника про місце і час проведення заперечень, і керівник податкового органу або його уповноважений представник повинен розглядати заперечення до акту перевірки в присутності платника податків. Хочу звернути вашу увагу на пункт 86.4 статті 86. У разі відмови платника податків підписання або отримання акту виїзної перевірки, ми маємо право надіслати його поштою. При цьому акт невиїзної документальної перевірки ми повинні вручити особисто платнику податків або його законному представнику. Це та новація, яка знайшла своє місце в нормах Податкового кодексу України. Щодо застосування штрафних фінансових санкцій. За результатами перевірок органів Державної податкової служби до платників податків приміняється штрафні санкції в тих розмірах, які передбачені статтею 123 Податкового кодексу України. Тобто, якщо податковий орган вийшов на перевірку і вперше платника податків знайшов заниження об'єкту оподаткування або завищення суми заявленої до бюджетного відшкодування або завищення від'ємного значення об'єкту оподаткування податком на прибуток або завищення від'ємного значення податку на додану вартість, то вперше накладається штраф у розмірі 25%. Якщо вдруге до платника податків податковий орган вийшов на перевірку і вдруге встановив такі порушення, до платника податків приміняється штрафна санкція в розмірі 50%. Втретє і більше разів штрафна санкція застосовується в розмірі 75%. Це те, що касається штрафних санкцій, які передбачені статтею 123. Щодо тієї ж штрафної санкції, яка передбачена у розділі 20 Податкового кодексу України, підрозділі 10, в пункті 7 однієї гривні, то ця одна гривна буде застосовуватись до тих порушень, які будуть виявлені при проведенні перевірок звітності платників податків, яка буде подана платником податків до податкового органу за перше півріччя 2011 року. Тобто, за ті порушення, які платник податків зафіксує в своїх бухгалтерських та податкових, у своєму бухгалтерському та податковому обліку протягом першого півріччя 2011 року, до платника податків буде застосовуватись штрафна санкція в розмірі 1 гривні. Все, дякую за увагу.